Слава Иисусу Христу. На веки слава Богу Святому. Аминь. Царю небесний, ти щирючи істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра життя податимо. Прийди, вселися в нас, очисти нас від усякої скверни, спаси благі душі наші. Отець небесний, ми приходимо до тебе в цій молитві. І прошу тебе, Боже, дякую тобі, Господи, за цю можливість, що ми зараз на цьому місці з своїми братчими, сестрами можемо звернутися до тебе в цій молитві. Амінь. Амінь. Боже, ти знаєш всі наші нужні проблеми. Але ми, як твої діти, звертаємось до тебе, Отче Небесний. Будь милостивий до нас. Милостивий. Хай твоя воля буде в житті кожного з нас. Амінь. І в житті всієї нашої України. Амінь. Збережи, Господи, неушкодженими всіх, хто знаходиться зараз на передовій. Амінь. Які несуть там військову службу свою, Боже. Збережи їх, Боже, від всякого роду зла. Від хвороби, від проклять, від вогню, від меча, від нападу чужинців. Збережи нас, Господи, в правді Твоїй. Зміни, Господи, пріоритети наших правителів і нас самих, Господи. Бо люди дуже зараз впали в матеріальність. Пріоритет змінився по порядку людей, тільки матеріальні блага і гроші. Духовні речі посунулися на друге і на третє місце. Тому, Боже, тобі все можливо. Поверни Духа свого нам, Боже, обнови нас, серця наші, амінь, розум наш. Амінь. Благослови, Господи, щоб ми змогли любити одне одного. Щоб ми любили і ворогів наших, амінь, і змогли благословити їх. Амінь. Щоб перестала ця війна, Боже. Амінь. Да. При всьому тому, як ми при всіх негараздах, які є, Господи, здається, так якби не ця війна, то й ти білий жених би так, Господи, будь милостивий до нас. Прийди, Боже, на ці прохання. Амінь. Багато там молодих людей, дітей гинуть. Ти знаєш, Боже, як це виправити. Прошу тебе, Господи, будь милостивий до нас. Милостивий до нас. І дякую тобі, Боже, за те, що ти в свій час, амінь, зустрів нас кожного на своїх путях. Амінь. І поставив на тверду основу, а ми очистив від гріха. Амінь. І зараз даєш можливість служити тобі. Хоча б ці молитві. Дякую тобі, Господи, за все. Отцю і Сину, і Духу Святому. Амінь. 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 Попрошу до Отця Батьківна, і Отець Анісій, тоже за мене помолитесь сейчас за завтрашнє тоже служение больним, раненым. Буду в военном госпитале солдатам, офицерам служить, вот, да, и молитву покаяния, и вот за исцеление болящих, раненых, увеченных. Вот, и, конечно, в первую очередь, за спасение, чтобы люди не только физически исцелялись, но и духовно исцелялись. Вот. Так что благословите и тоже братья, сестры, помолитесь, все хорошо. Всему. Всему Господу. Отец Алексей, я так чую, у вас такой. Батько Небесный, я дякую тебе, Боже, за твою присутність Духа Божого сьогодні на цьому місці. Я дякую тебе. Я дякую за Сина Твого Ісуса Христа. Я дякую за ту кров, що пролив святу, очищену з кров Ісуса Христа. Я дякую тобі, Боже. Благослови, Боже, благослови все служіння Боже наше. Всім хворим, раненим хлопцям, Господи, Боже, благослови, Боже. Єпіскоп, хочу йти туди, Боже. Ти посилаєш єпіскоп, бачиш, куди це місто, в
Це дійсно до того, до тої полниці, Господи, до Господа. Нехай, Господи, ті страшні люди, що знаходяться там, почують Слово Твоє. Нехай, Господи, ці люди, які там знаходяться, які дуже зараз погано, і вони, може, вбирають там. Але ж, Господи, нехай прийде Слово Твоє, нехай прийде життя Твоє, нехай прийде воля Твоя, Боже. Нехай прийде сила любові Твоєї, милості, Господи, і Твоє сострадання прийде люди. В їхній душі, Боже, я дякую, щоб вони почули, що Ти, Батько Небесний, чекаєш. Чекаєш їх народження згори, чекаєш для того, щоб дати судьбу відкриті від Бога, Боже. Я дякую Тебе, Боже. Я хочу, щоб Твоє служіння, то, що служіння там буде проходити, Боже. Ти йди, Дух Святий, йди впереди. Іди впереди, розкривай всі двері, Господи. Розкривай людські серця, Господи. Розкривай, твори, Боже, все приготуй для того, щоб Слово Боже було прийнято на добру землю, Боже. Я дякую Тобі. Я дякую вам, я Ісуса Христа, за те, що дійсно єпископом є таке бажання, за те, що він піде туди служити. Дякую Тобі, Боже, нехай буде все по волі Твоїй там, на тому місці. Нехай буде по милості Твоїй великій, по любові Твоїй там, на цьому місці. Нехай люди дійсно преклоняться і познають, що Ісус є Господь, Ісус є Господь. Подякую Тобі. Ми дякуємо Тобі за це, Боже. Ми дякуємо за капеланських, за всіх капеланів. Благослови всіх наших капеланів сьогодні. Благослови тих, хто хоче тільки стати. Благослови, тобто, кого ти тільки приходиш в ці ради. Благослови, бо це народжується тільки сьогодні. Я дякую Тобі за цей рух. Я дякую Тобі, Боже, що він буде стояти цей рух на Слові Твоєму, Господі. Дійсно, на Ісусі Христі, як на камені тому. Боже. Нехай буде так, бо є Ісус Христа. Ми чекаємо і благаємо цього во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Амінь. Хай Господь наповнює вас Духом Своїм, укріпить, дасть мудрості, щоб є точніше сказати. Амінь. Якщо дозволите дві хвилини вже, так, як ви вже є. Так. Владика, це знайомий, він мене благословляв. На служінні? Так, да, на служінні. Зараз я служу в Київському патріархаті. Але я хочу сказати інше, що я їздив зараз із волонтером, вони називають. Да, будь ласка, в Київському. Їздив туди в АТО. Це останній раз вже грудня десь, може тиждень почалося. Ну, Маріуполь там прогоняв. І перед тим я був вже разів 6, наверное, я їздив. То я їхав і з таким настроєм, отак мені хотілося там хлопці. От такий випадок, наприклад, підійшов хлопчина наш. Ну, в смислі. Чи може русський, я не знаю, ну наш. Наш, і то не здійснює. Чи наш? Амінь. Де ти? Батюшко, то не можна, я друга. Це я кажу, а я вірував. Да, ти кажу, ну, звісно, можна. Ну, відходи, а вони з голоду не там випускали. Тут мені приймають зразу. Ім'я. Кого ж буду вірувати? А в друг басар. Ібн Хаттабич. І обнімається, і так мені на вухо. Батюшка, або Владимир. І я розплакався, як дитина. Чеченець. І він мені пояснює, що Бог один, що він теж. Ну він хай лоба. Я його помірував, я не став нічого. Що ж тут говорить? Він до Бога прийшов. От такі випадки були. А от зараз я поїхав оце, я думаю, ну, тут пропав. Що братва робить? Ну, то, що там вони вибивають, це такі обставини, я десь таке допускається. А ми загнали туди зі Мура, 131-й,
куб поставили и сделали за 11 дней, и 4 дней мы тримали. Ты приезжаем, а где? Забрал полковник. Ну, туда стоит два солдата, 155-мм снаряды, и распаковывают, высыпали в воздух и загружают цей куб. Воно не мідь, а латунь. И цветня сдавать. Це командир, це вже, а там за мною мужики, вони не віруючі, ну вони прямо так прет тобі каже, це тебе застрелить треба тут на місці. Що ж ти каже робиш? Там по 6 патронів поставили, бо нема чим стріляти, щоб вночі відмахнутися, а тут здають вони коронові. Оці, де море там. Ці бази отдыха. Значить, от я ночував там, де Донбас патрулює такий є. І у них рядом морпехи, а далі ще з якимись там травми. Тоже солдати, я там все ж не йдеш. Це вони отжимали у регіоні, у регіоналі. Оці бази отдыха. А зі десь тут у Києві. Там братва рука заворачується. Дві неділі на передові, дві неділі тут жінки приїжджають, ну, в общем, це так наладили. Але загалом, значить, де заводи роблять, фабрики роблять, він йде, машини, газельки їздять, возять цеглу, цемент, щось там будується, і туди снаряди не летять. Мають вони домовленості якісь, розумієте? В общем, неправда велика. І рішить зараз. Треба молитися взагалі, щоб цієї війни не було, бо такий випадок був, що зустрілися хлопці-розвідники у степу, з тими розвідниками. Ну і не пострілялися, якось в одному часу переговорили. І оце ми приїжджаємо, а привозимо колись дітей, там, щоб поспівали. Це не приїжджаємо, нас зупинили. Дождіть, зараз він на телефон, опа, дзвонить. Так, ребята, у нас гості, зараз це, що він так. Ну, якщо що, значить моя. І це, як їм теж, наші дзвонять, хлопці, зараз будемо стріляти, ховайтеся. Це між собою солдати так домовились. У нас сидять ці олігархи, хто там Верховна Рада, це вони не можуть домовитися на рівні політиків так і не вірюються. Це комусь вигідно, хтось підтримує за цей рух. Тому я всіх, як то кажуть, сам чим всіх запрошую, так і я. Сам мені всіх запрошую, що треба молитися за те, щоб війна закінчилася. Не проти москалів, а просто за них, за всіх. І там такі самі хлопці є. Хоч я з ними не зустрічався, але дивлячись на те, що наші самі хлопці могли там домовитися, ну тут все про щось говорить, що там теж люди. От на цьому амінь. Амінь. Дякую. Слава Богу, так. Да.